67 тисяч гектарів лісів та полів. Усе це мисливські угіддя. Однак вся господарка товариства Крижень зосереджена на 2 гектарах землі. Оці стовпи сітку натягували, потім там далі за цим, за тою стайною є вольєр такий, невеликий вольєр, де тримають кабанів диких. Все побудовано, значить, проведено, бачите, вон електрику проведено 380 вольт. Усе це біотехнічні споруди, зроблені руками мисливців. Попередній раз тут була табличка «Приватна власність». Тепер мисливці не можуть зайти на територію без дозволу власника. Вона належить голові товариства Богдану Піску та його сім'ї. Там приватизовано фактично 4 земельні ділянки. Це 2 земельні ділянки приватизовано на Піска, тобто розділено є там певна кількість землі на нього. Інша земельна ділянка приватизована на його одну старшу доньку, ще одна земельна ділянка приватизована на іншу доньку. Скористався своїм службовим становищем для того, щоб заволодіти майном Крижня. Кожен українець має право на землю, каже голова Крижня Богдан Піско. Чоловік запевняє, всі ці споруди збудували самовільно. Юридично вольєрів та мисливських будиночків просто нема. Земельну ділянку я дійсно приватизував. Згідно закону, слухайте мене, згідно закону, кожен громадянин України має право взяти в користування 2 гектари землі. Звісно, якщо так. Ця земля не є обтяжена. Значить, ваша земля є обтяжена конкретно, значить, цим вольєром і ні. Будівницями? Ні. Тобто на вашій землі цей вольєр не стоїть, нічого там немає? Ні, він стоїть. Каже, його як голову товариства вже штрафували за це порушення на 2000 гривень. Мовляв, тому і приватизував цю землю, щоб врятувати споруди. Тепер Богдан Піско здає свою ж землю своєму товариству в оренду за символічну плату 390 гривень на рік. Переконує, що не забороняє заходити мисливцям, однак тільки з його дозволу. Перешкод для перебування наших мисливців, членів товариства, та ні в якому разі. Ця земля входить у межі районного центру Кам'янки-Бузької. Тут твердять, приватизацію землі мали погодити і з ними, але цього не зробили. Було здійснено процедуру, наказом Держгеокадастру була виділена земельна ділянка. В подальшому відбулось її оформлення необхідної документації. В подальшому вироблений був кадастровий номер і вона перейшла у приватну власність для ведення особистого селянського господарства. Ми звернулись із запитом до управління Держгеокадастру на Львівщині. З відповіді стає зрозуміло, Богданові Піску неабияк пощастило. Він встиг подати документи за лічені години до того, як приватизацію ділянки слід було погоджувати у міській раді. До головного управління Держгеокадастру надійшло клопотання Піска Богдана Йосиповича від 14 жовтня 2014 року щодо надання дозволу на розроблення проекту землеустрою. Відповідно до рішення колегії Держземагентства України від 14 жовтня 2014 року головне управління Держземагентства враховує обов'язковість погодження з органами місцевого самоврядування. Головним управлінням скеровуються листи до відповідних рад при розгляді клопотань, які надходять після 15 жовтня 2014 року. До того ж, у листі від Державної екологічної інспекції йдеться. Під час підготовки до приватизації на плані не відобразили річку Ясиницький рів, яка тече через ділянку. Відтак ділянка передана у власність із порушенням земельного і водного кодексів України. Частина уже колишніх членів мисливського товариства оскаржують приватизацію ділянки у суді. Мовляв, приватизацію землі треба було погодити на загальних зборах. Винести питання на загальні збори, і, зокрема, ТМР Крижень, як юридична особа, повинна була би дати свою згоду на вилучення цих ділянок з своїх мисливських угідь. А така згода ТМР Крижень відсутня. Матеріали справи, тому вважаємо, що в цьому порушена процедура. Та незважаючи на це, земля залишається приватною. Можливо, це пов'язане із тим, що Богдан Піско фактично є тестем голови районного управління Держгеокадастру. Пролобіював якийсь ваш родич з Держгеокадастру? Я перепрошую, я зараз не буду коментувати цих їхніх думок. Прошу моєї сім'ї, яка терпить, будемо казати, мою діяльність вже
скільки, 13 років, яка сім'я, яка була позбавлена, щоб батько вчасно до дітей подав, я все вкладав в ведення господарства. Я прошу моєї сім'ї не рухати. Голова Кам'янко-Бузького відділу Держгеокадастру відмовився від будь-яких коментарів. Марта Когут, Роман Миленький, Західнет новини.